слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Як ви реагуєте, коли бачите усміхнену людину? Теж хочеться посміхнутися, чи не так? Посмішка – це своєрідний сигнал того, що до вас доброзичливо налаштовані або відчувають симпатію. Посмішка притягує, адже усміхнений чоловік – щаслива людина, а нам усім хочеться бути щасливим. Кажуть, посмішка подібна до позіхання. Якщо хтось з присутніх почне позіхати або так само посміхатися, інші теж почнуть. Приходилося спостерігати, коли чоловік йшов по вулиці і посміхався зустрічним людям. А вони, будучи занурені у власні проблеми, спочатку дивувалися, чого це він мені посміхається, а потім посміхалися у відповідь. Людина відчуває потребу в емоціях, особливо позитивних, які захищають організм від шкідливих стресових наслідків, що є нерідкими в наш неспокійний час. Багатий емоційний світ людини – стимулятор різноманітних сторін її життя, поведінки, спілкування, діяльності. Позбувшись емоцій, людина втрачає можливість усміхатися, радіти, мріяти, реагувати на красу природи, відчувати приємне або неприємне, любити, бути здоровою і щасливою. Давно підмітили, що ті, котрі люблять життя, як правило, легше переносять повсякденні неприємності та життєві зміни, які, на жаль, випадають на долю кожного з нас. Люди, що здатні налаштовувати своє тіло та думки на хвилю гарного настрою, здатні посміхатися, живуть набагато краще. Ми не завжди можемо контролювати події, але ми завжди можемо контролювати ставлення до них. Щира усмішка – це своєрідне свято тіла та душі. Той факт, що веселий настрій може бути ліками, знайомий людству з незапам'ятних часів. Ще за 400 років тому відомий вчений Гіппократ писав про користь усмішки, сміху в якості лікарського засобу. Він згадував, що на його переконання радісна і жвава розмова під час обіду покращує травлення. Отож, позитивні емоції, посмішка, сміх благотворно впливають на всі функції організму, покращують настрій, сон, апетит. Навіть хворі, які більше посміхаються, швидше видужують. Вони легше переносять свої недуги. Але ще набагато раніше за Гіппократа ми знаходимо цю істину в Біблії. Послухайте, як її висловив цар Соломон. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Усмішка – це Божий дар людині, прояв її душі і розуму. Вона покращує життя людям, що нас оточують. Усмішка – це знак вітання, доброти, знак довіри, дружби і миролюбства. Добра посмішка здатна вирішити конфліктну ситуацію, заспокоїти збуджені нерви. Якби не дзеркало, ми б свою посмішку навіть не побачили. Посмішка призначена іншим людям, щоб їм з нами було добре, радісно і легко. Це жахливо, якщо довго ніхто не посміхнувся, і ви не посміхнулися теж. Якщо ви хочете розташувати до себе людей, посміхніться. Посмішка нічого не коштує, але робить багато. Вона збагачує тих, хто її отримує, при цьому не збіднюючи тих, хто її дає. Вона триває якусь мить, а пам'ять про неї іноді залишається назавжди. Немає таких багатих, які могли б прожити без неї. І немає таких бідних, яких вона не зробила б багатшими. Її не можна ні купити, ні випросити, ні позичити, ні вкрасти, бо вона є такою коштовністю, яка не принесе жодної користі нікому, якщо тільки не буде віддана від чистого серця. Американці цінують комфорт не тільки в житті, але й в душі. І посмішка найкраще допомагає їм створити сприятливий психологічний клімат. Вони вчаться посміхатися з дитинства і передають цю звичку у спадок. Усмішка не вирішить світових проблем, не вилікує всіх стражденних і не наситить усіх голодних.
але вона додасть світу добра і світла, а нам – здоров'я та миру в душі. Правда, нашому народу чомусь не дуже властиво усміхнене, радісне обличчя. І все ж таки, пам'ятаємо, ми – християни. У нас інший внутрішній світ, інша душа, інший внутрішній настрій. У нас є вища радість і сенс життя. До цього заохочує нас і Слово Боже. Христос говорить, коли ви поститеся, не створюйте сумного вигляду, як лицеміри, що прикидаються, аби людям стало ясно, що вони постяться. Істинно кажу вам, вони вже сповна мають свою винагороду. Коли ви поститеся, зачищіть своє волосся та вмийте обличчя своє, щоб люди не побачили, що ви поститеся, щоб побачив лише Отець ваш, якого ніхто не бачить. І той, хто бачить таємне, віддячить за це. Такі хочуть сумним виразом обличчя показати свою особливу святість або благочестя. Але насправді святість більше поєднується зі світлим виразом обличчя. І такий вираз завжди прикрашає людину. Проте сила посмішки є ще більшою. Часто ми здивовані своїм раптовим поліпшенням настрою, але явних причин не бачимо. Відчуваємо тепло, радість, любов. А може хтось у цей момент подарував посмішку? Мимохідь зустрівши, згадав нас? Хіба не дивно? Хіба це не чудово? Можна собі уявити, якщо б я завжди після зустрічі з людьми залишав посмішку, то скільки тепла, радості і любові я також отримував би. Віра насамперед дає людині радість життя, а радість життя все-таки пов'язана з посмішкою. Неодноразово засоби масової інформації сповіщають нам про те, що світ втрачає усмішку. Наше суспільство здійснило прорив у спілкуванні. Сучасну еру називають інформаційною. Живе спілкування перейшло на екранне. І на даному етапі складається враження, що смайлики грають найважливішу роль в інтернет-спілкуванні. Ми бачимо те, що хочемо бачити. Наше сприйняття світу залежить від нашого внутрішнього стану. Чому одні серед нас бачать лише погане, а інші вміють помічати хороше? Іноді створюється враження, що ми живемо в абсолютно різних країнах, і часто своїм ставленням до світу, своїм негативним його сприйняттям, притягаємо до себе ще більше негативу. І навпаки, якщо ми за нагоди посміхнемося, можете це перевірити, тоді і вам посміхнуться у відповідь. Приємно згадати, скільки разів мені ввічливо відповіли на мої запитання, скільки щасливих посмішок закоханих я бачила, скільки життєрадісних діточок мені зустрілося на дорозі. Ми, християни, повинні нести світло любові в цей світ. І цей світ повинен, зокрема, проявлятися в нашому позитивному ставленні до світу і до людей. Дорого коштує тепер проста посмішка. Мені здається, що ми вступаємо в таку епоху, коли за усмішку у нас будуть доплачувати. Християнин не має права бути похмурим і недружнім. Бо, як писав один поет, коли безбожно інших ображаєш, себе самого вже не поважаєш. Ми повинні відрізнятися від цього світу нашим позитивним ставленням до нього. Але якщо ми створюємо атмосферу позитиву тільки серед знайомого нам оточення, на роботі, чи може лише в стінах наших церков, але варто тільки вийти за її межі, ми знову, як і всі, надягаємо маску недоброзичливості, то це є свідченням того, що ми просто зазубрили правила етикету, котрих дотримуємося лише у певних місцях. Звичайно, це і є саме те, що називається лицемірством. Христос боровся з такими проявами, тому що добре знав, що в Його Небесному Царстві такі прояви неможливі, адже там зовсім не буде потреби щось приховувати або грати чиюсь роль. Тому апостол Павло нагадує нам, нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. А наш Спаситель радо хоче, щоб ми в нього навчалися. Ось послухайте його пропозиції. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний. Звичайно, неможливо уявити собі лагідність похмурою чи насупленою.
А люди линули до Ісуса, прагнули спілкуватися з ним, чи хоч би послухати його, або зрештою хоч би побути в його присутності. Божа любов, виявлена в його сині, пробивалася через людську оболонку. Отож, досліджуючи життя та діяльність Ісуса Христа, ми маємо у кого навчатися, кого брати за взірець. Тільки щира усмішка є справжнім поцілунком душі. Тому більше усміхаймося. Новий день прийшов і сяє Боже світло, і мій смуток давній стерти назавжди. І надії всі, що досі тільки тліли, відтепер в душі палають до небес. Божий подих виколисує світи, та вигойдує моря і океани, і безсмертником сузір'їв золотих повертається щоранку до землі. У твоїх очах я шукаю своє щастя, осяйне. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.голоснадії.org. Хай вам щастить! Новий день прийшов і сяє Боже світло, і на схили вибіг жовтий горить світ, і бажає відпочинку спрагле тіло, і так вабить душу Божий горній світ. Ісус дає нам те, що не чисте, чисте джерело, від любові кожне серце молодіє, слава Господу повіка, алілуя. У твоїх очах я шукаю своє щастя, осяйне. Будем поруч з Богом.